не пам'ятаю. То було давно, 10 років тому. Я пам'ятаю, що я прийшла на дзюдо і мені не сподобалось, жахливо. Я подумала, що ні, не буду я займатися спортом. Ну, як дзюдо. Але щось сталося, якесь чудо сталося, що я почала ходити, яке я теж не знаю, бо я не пам'ятаю. Ну, просто я дуже цілеспрямована. Дзюдо як такий сенс життя зараз, того, що то і хобі, і робота, і взагалі, і, можна сказати, і туризм в якійсь певній мірі. Філософія дзюдо, вона не передбачувана. Того, що дзюдо треба бути як таким спокійним, так одночасно і трохи агресивним, і наглим, напевно, навіть. Тренер завжди мені каже, що мені треба бути наглішою. Каже, що я занадто добра. Ось. Чогось зараз, навпаки, дзюдо дуже стало сильно популяризувати і робити його відкритим для всіх людей. Типу, як нам сказали на семінарі, що навіть куховарка має зацікавитися змаганнями з дзюдо. Напевно, була якась цьому проблема, що типу його зараз так почали висвітлювати. Того я не згідна з тим, що воно на другому місці після футболу. Але я згідна, що воно дуже популярне. Популярне того, що це такий видовищний вид спорту, де китки, вони дуже типу такі ефектні на вигляд. І там займаються дівчата. І коли борються дівчата, це взагалі окремий вид мистецтва. Того, що деколи в дівчат така заруба буває, що можна і чоловікам позазрити. Ну, типу, позазрити нам. Це тільки вважається. Насправді я ніколи не цікавилася цим питанням. І, в принципі, ніколи так не вважала. Просто хтось дав такий стереотип маси. І людям легко в щось вірити. Їм просто треба щось сказати. Ось. Просто, можливо, через те, що типу бокс і ці всі бойові види мистецтва, там карате і так далі, вони такі, можна сказати, мужні. Але на щастя, дівчатам треба вміти за себе постояти. Того я вважаю, що боротьба для всіх. Подивіться на мене, це міф. Ой, я не знаю, як впливає дзюдо на мою нервову систему. Мені здається, що тільки негативно. Того, що я постійно переживаю, боюсь чогось, постійно себе мушу налаштовувати і заспокоювати. І то негативна сторона дзюдо. А позитивна? Ну, в принципі, воно вчить якоїсь такої терпеливості. Типу так, вичікувати момент, розуміти все, що відбувається, і чітко сконцентрувати свою увагу в певний момент. Можливо, якось так. Один разок. Це було дуже давно, і то був такий трохи жарт, трохи не жарт, який переріс в легке дьоргання один одного з нетверезим мужчиною. Але я перемогла, я молодець. Не хочу сильно про це говорити, бо то така тема не дуже висвітлена. Ну, просто, якщо коротко, то нам заважав мужчинчик, і я з ним розібралася. Так. Я вважаю, що всі види спорту, окрім шахів, травматичні. Того, ну, так, дзюдо в певній мірі травматичне, бо це боротьба, це кітки, це там задіяне, так би мовити, все тіло і всі м'язи. Просто кому як повезе, знаєте. Хто сконцентрований на тренуванні, на роботі, той менш травмується. Хто, типу, можливо, чимось іншим зайнятий у думках, той відповідно себе наштовхує на травми. Різниця в правилах, різниця в суддівстві і різниця в техніці. Типу, мається на увазі, що якщо в самбо можна брати за ноги робити прийоми, то в дзюдо того робити не можна. Так само, якщо в дзюдо можна робити удушаючий прийом, то самбо не можна. Все, в принципі, нічим воно більше не відрізняється. Того, що я все життя займалася дзюдо, але виступала по самбо. Але це секрет. Завжди. У мене спарринг лише хлопці, бо в мене в залі немає дівчат. Це сприяє? Це якщо в залі, якщо, ну, саме у Львові. Якщо на зборах, то там дівчата. Бо в нас окремо тренування жіноча збірна і чоловіча збірна.
Не знаю навіть. Ну, чоловіки просто спокійніші, напевно. Але так то... Ну, я просто переважно завжди з чоловіками, бо я у Львові тренуюся, і ну, в мене взагалі лише хлопці, того мені це звично і нормально. Ну, не сильніші, звичайно, бо вони, як чоловіки, такі фізично розвинутіші, але... Не знаю, мені нормально з чоловіками і з жінками, мені байдуже. Головне, щоб була продуктивна робота. І весела. Ой, я навіть не знаю, ну, можливо. Я можу тут сказати, що можливо, і все. А як воно насправді? Байдуже. Можливо. Ні, ну можливо, просто треба пахати і виступати на рівні, високому рівні, на рівні Олімпійських ігор. І тоді, якщо ти, типу, класний спортсмен, то ти зможеш досягнути все того, що там підключиться, як зараз популярно, і рекламу будуть тебе просити. Типу, ти будеш якимось там амбасадором і так далі. Ти мається на увазі, що можливо все. Мій тренер. Все. Нема мене менеджера. Плюс-мінус 50. Просто може 55, а може 45, я не знаю. Типу, я не рахувала давно. Сказала, ну, що ти робиш? Ясно, що не йти. Тобі то треба. Іди. І вчи віршики, і танцюй, а дзюдо – то не для тебе. Бо нервова система, знаєш, то важлива річ. Ми вже попередньо відповідали на це питання. На нервову систему дзюдо впливає негативно. Ладно, ще жарти. Я би сказала, якщо тебе тягне типу, на такий вид спорту, як дзюдо, як боротьба, якщо ти така типу, дерзка і бойова, то йди, того, що то типу, цікаво. Ну, мені цікаво, мені подобається там навіть інколи не так боротьба, як просто прийти подурачитись в залі. Якщо для самооборони, то дуже корисно. Раджу. Жінкам займатися взагалі раджу бойовим мистецтвом, то навіть якось сексуально, мені здається.